Вітаю усіх радіослухачів, з вами Львівське радіо і програма «Зустріч на князя Романа». З вами, як завжди, автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні в такому затишному родинному колі ми згадуємо світле ім'я Бориса Григоровича Возницького. І у мене в гостях пані Лариса Возницька. Вітаю вас, пані Ларисо. Доброго дня. Борис Григорович Возницький, академік Української академії мистецтв, герой України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, мистецтвознавець, директор Львівської галереї мистецтв, президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв від ЮНЕСКО. Борис Возницький народився 16 квітня 1926 року у селі Ульбарів під Дубном, Волинь, сьогодні село Нагірне Рівненської області. Був студентом училища імені Труша, навчався у Ленінградській академії мистецтв, факультет історії мистецтв. 1960-1962 років – заступник директора музею українського мистецтва у Львові, згодом призначений на посаду директора Львівської картинної галереї. Академіка Бориса Возницького називають ангелом-хоронителем українських музеїв та замків. За його ініціативи стародавні замки Галичини – Олеський, Золочівський, Підгорецький та Свірський – були об'єднані у Золоту Підкову. Завдяки Возницькому сучасникам стало відоме ім'я українського Мікеланджело – скульптора Івана Пінзеля. Борис Григорович Возницький – мистецтвознавець, учений, дослідник. Своєю музейною збиральницькою діяльністю прославив не тільки Львівську картинну галерею, директором якої працював з 1962 року, а й Україну. Галерея нині налічує понад 58 тисяч експонатів. Він зібрав унікальну колекцію дерев'яної скульптури, що набула розголосу серед шанувальників і знавців образотворчого мистецтва. Мистецько-дослідницька і організаторська діяльність Бориса Возницького увінчалася низкою безцінних для вітчизняної історіографії здобутків. За його безпосередньою участю врятовано, повернуто з небуття, збережено понад 20 тисяч творів – ікон, портретів, картин, скульптур, перлин прикладного мистецтва. Завдяки його зусиллям відновлено з руїн і створено музеї на правах відділів Львівської картинної галереї. Музей українського мистецтва 14-18 століть в Олеському замку, музей книги першодрукаря Івана Федорова, музей садибу поета Маркіяна Шашкевича, музей русалки Дністрової, музей оборонної архітектури України 14 століття, П'ятничанська вежа. Широта світогляду Бориса Возницького, вивчення і висвітлення маловідомих сторінок історії мистецтва і культури, не тільки українського, а й західноєвропейського та східного ареалів, здобули визнання і повагу серед багатьох учених Франції, Польщі, Німеччини, інших держав світу. Все це тільки окремі сторінки активної творчої пульсації феномену Возницького. Борис Возницький – президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв, голова ради директорів львівських музеїв, почесний доктор Краківської педагогічної академії, член громадської гуманітарної ради при президентові України. Нагороджений орденом за заслуги 2-го і 3-го ступенів, хрестом Івана Мазепи, золотою медаллю Академії мистецтв України, ювілейною медаллю 20 років незалежності України. Член-кореспондент Національної академії мистецтв України, Герой України, заслужений працівник культури України, заслужений діяч культури Польщі, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, лауреат Всеукраїнської премії визнання. І з ініціативи Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького оголошено рік Бориса Григоровича. І з цього року ми відзначаємо його 90-річчя. Він завжди присутній серед нас. Важко уявити, мабуть, і не уявляється, що його зараз немає. Вважаємо, що це певна така тимчасовість. Але він є присутній серед нас, і ми його відчуваємо в тому спадку, який він залишив. І який ви маєте честь оберігати і продовжувати. Вчора ми відкривали
готували виставку, присвячену 90-річчя Борису Возницькому. І, власне, ми готувалися до тої виставки, ми думали, як представити його, тому що таких виставок вже було декілька. Одна була його прижиттєва виставка на 85 років, другу виставку ми робили до 40 днів, і третю до річниці Бориса Возницького, коли ми видали ще такі спомени, книжечку споменів про нього. Це фактично колектив згадував і його друзі про Бориса Возницького. І коли хотілося зробити ту виставку, якось його побачити зовсім з іншої сторони. І хотілося більше підняти архівних матеріалів, більше дати якогось інформаційного матеріалу про Бориса Возницького. І навіть ті архівні його записи, якісь те, що він просто собі так черкав на якихось таких сторінках, якісь слова, і які дуже характерні були для нього. І те, що ми виставку закінчуємо таким, так званим, ми його назвали для себе, маніфест Бориса Возницького, це коли він писав про охорону нашої культурної спадщини. І він все життя, виставку ми так і назвали «Музей моє життя», тому що він навіть написав такий спомен, як він приходив в музей, як він прийшов, як він працював, як ось собі все це він розкладав так по поличках. Для нього це важливо було. Виставку ми так і назвали «Музей моє життя». Впродовж цього року відбувається дуже багато заходів, і один з них саме ця виставка, про яку ви розповідаєте. Так, але ми ці заходи трошки розпочали заздалегідь. Тобто ми вже з кінця минулого року ми відкрили в Олеському замку підвальні приміщення в Капуцинах, там, де знаходяться наші фондосховища, а Борис Григорович колись там зробив виставкові зали. Але з часом вони перестали існувати, і якийсь довгий час вони не працювали, ці виставкові зали. І зараз, от в кінці минулого року, ми постаралися зробити, відновити знов їх. Ми знов зробили ремонти. Ми дуже багато приклалися до того завідувача наших фондів в Олеському замку Тетяна Сабодаш. Ми знову, реставратори знов відновили ті надгробки. Це унікальна експозиція надгробних пам'яток, які фактично Україна не має такої експозиції, які були звезені Борисом Возницьким, фактично врятовані. От це з Тернопільської області, тому що в 60-х роках він дуже багато провадив 60-70-ті роки. Це такої експедиційної діяльності. І от оці надгробки збиралися, вони були розтрощені на маленькі кавальчики. І він фактично їх як пазли збирав в Олеському замку, він сам складав їх і робив сам цю експозицію. Сам підмуровував все. І реставратори ще раз підійшли до тих надгробків, ще раз їх підреставрували. Потім Тетяна Сабодаш зробила дуже гарну виставку. Це порцеляни. Порцеляни нашої української, порцеляни і фарфору європейського. І ми також показуємо цю виставку. Це ми розпочали з цього. Потім підземелля Золочівського замку. Борис Григорович там теж планував тих підземелля. Це два таких великих достатньо приміщення з прекрасними склепіннями, з кирпічною такою цегляною кладкою. І Борис Григорович старався там теж зробити музеї. І він почав, оскільки ще в тих же 60-х, 70-х роках, коли якісь будинки перебудовувалися у Львові, коли викидалися старі портали, це все збиралося. Це його взагалі було по життю таке кредо. Все, що лежить і нікому не потрібно, на даний час треба це все врятувати і зібрати. От він потихеньку це все звозив помаленьку. Спочатку воно стояло у нас в галерейному дворику на Стефаника 3. А пізніше ці всі речі, коли вже з'явився і Золочівський замок, він вирішив там підземелля зробити експозицію. Експозицію тих унікальних порталів. Там же ж є готичні портали, не тільки Ренесанс, там готика. От, і ці всі речі він навіть сам почав їх ставити, як би вони мали стояти в цій експозиції. Але коли Бориса Григоровича не стало, то теж дуже багато приклався колектив Золочівського замку.
прекрасний колектив, дуже багато працює. І Надія Гупало, завідуюча, вона вирішила відновити це, знову поставити це так, як би мало бути. І ми так попрацювали там, і відкрили і одне приміщення, а в другому це ми просто показуємо саме підземелля і показуємо нафтову лампу, яка збережена, яку теж Борис Рорович збирав, тому що він хотів зробити музей нафтової лампи. Далі, які були заходи? Всі виставки, всі конференції, заходи, презентації книжок ми теж присвячуємо цій пам'яті Бориса Возницького. І, я вже казала, і виставка, яка відкрилася, і буде в нас презентація іменного показчика тих праць, які були напрацьовані Борисом Возницьким, і хто що писав про Бориса Возницького, це буде виданий ще такий іменний показчик. Він допоможе багатьом і мистецтвознавцям, тому що там є різна тематика, та особлива тематика над пінзелем, над яким працював 50 років Борис Возницький, і він збирав пінзеля, ми знаємо, що він фактично його врятував, і він дуже багато теж науково працював по пінзелю. І просто пінзеля пізнати, не охоплюючи скульптуру до пінзелівську і пізніше його учнів, це неможливо було писати про пінзеля, так? І тому-то він це все збирав. І дуже важливо для нас, от ми нещодавно відкривали виставку Пфістера, це скульптор, який до пінзеля працював, ще жив. І відкрили ми цю виставку, показали її. Нагадую, що у студії Львівського радіо гостя пані Лариса Возницька, мистецтвознавець, реставратор, заслужений працівник культури, голова Асоціації реставраторів України і доцент кафедри реставрації Львівської національної академії мистецтв. І усі ми її знаємо як директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Ще до святкування 90-річчя Бориса Григоровича Возницького ви відновили лекторій, який теж був мрією його, і він бачив, що він буде діяти і займати досить серйозне місце серед львів'ян, тому що це такий майданчик, де львів'яни можуть приходити, чути досконалі лекції, долучатися до того, що, можливо, і не знали про це, тобто не вузькопрофесійно, так? А це загально люди можуть приходити і знайомитися із фондами, і слухати доповіді мистецтвознавців. Ви знаєте, коли цей лекторій у нас існував в 70-х-80-х роках, це дуже було актуально для Львова, тому що львів'яни на той час ми не мали достатньо літератури по історії мистецтва, ми не мали, звичайно, інтернету, комп'ютерів тих же. І тому-то, коли зараз ми вирішили його відновити, я чула різні розмови. До мене такі доходили, а навіщо, хто вже піде на той лекторій? Тож існує інтернет, це кожен може зайти в той інтернет і побачити не тільки мистецтво України, і мистецтво світу. Це зараз не проблема, а стільки літератури є по мистецтву. Але для нас було важливо оте живе слово і спілкування, власне, з людьми, тому що після того, як мистецтвознавець наш щось розповість, якусь тематику, після того люди можуть задати питання, ми можемо такі бесіди провадити. І я думаю, оце, власне, живе слово дуже важливо для того лекторію і для того спілкування. Нагадайте, в які дні? Двічі на місяць відбувається? Двічі на місяць воно буває, дні бувають там різні, це вже у нас є відповідальна за лекторії Іванка Новаківська, це заступник директора. І вона взяла на себе цю місію, і зарані вона повідомляє, коли буде наступна тема, коли буде діяти лекторій. І нагадую, що Борис Григорович народився 16 квітня біля Дубно, і ця земля теж відзначає день народження свого земляка, гордиться ним, і теж відбувається багато заходів. Він дуже любив ту землю, на якій він народився. І щороку Борис Григорович старався бути на могилах своїх батьків, він завжди. Тим більше, що він підтримував музеї в Рівному, завжди допомагав, а особливо музеї в Дубнівському замку. Ми навіть давали виставки в Дубнівський замок, а його якісь поради, і до нього завжди зверталися фахівці і питали, як би ви бачили, якби ми там це зробили, це все. Бо дуже хотіли перебудувати в свій час Дубнівський замок, але він давав дуже цінні поради. Нещодавно, 15 квітня, напередодні дня народження Бориса Григоровича, цю дату відзначав Рівненський музей. Це були читання імені Бориса Возницького, уже
четвертий рік ідуть, і вони запрошують музейників і Волині, і інших областей, які приїжджають і розповідають. Вони говорять не тільки про Бориса Возницького, а, власне, про проблеми музейні, що було зроблено, що було виконано, як би їхнє бачення, як би зараз мав виглядати музей. Але оце от 15 саме квітня вони присвятили вже Борису Возницькому. Я там була, дуже чула багато гарних таких теплих слів, спогадів цікавих, які я багато чого не знала, для мене це було відкриття, та й відкриття для людей було, спогади людей, як вони приймали Бориса Возницького і як вони з ним спілкувалися. А 19 квітня цю дату відзначали в Здолбунові. В Здолбунові відкрили вулицю Бориса Возницького. А 21 квітня Дубнівський замок відзначав ту пам'ятну дату. І ще існує фільм, який зробили про Бориса Григоровича. Так, Микола Пшеничний і його дружина, вони відсняли фільм про Бориса Возницького, і ми цей фільм бачили. То була презентація того фільму, фактично перший показ цього фільму. Я думаю, що ми теж, львів'яни, побачимо цей фільм. Я прив'язаний, Львове, до тебе, неначе трамвай, у який добровільно запряжені леви сумними очима. Тільки рейками рук ти мене не тримай, не тримай. Краще ти в моїх споминах, Львове, подовше затримайсь. Пройде 300 віків, поміняються 300 плакатів. 300 левів помре, та залишиться хоч би один. І цей замок високий, як стояв, так і буде стояти. І Франко як ходив, так по Львову і буде ходити. Ще не раз посміхнеться заплакана юна трава, коли буде асфальт піднімати своїми плечима. Я закоханий в коней, та сам я не наче трамвай, у який добровільно запряжені леви сумними очима. Пройде 300 віків, поміняються 300 плакатів, 300 левів помре, та залишиться хоч би один. І цей замок високий, як стояв, так і буде стояти. І Франко як ходив, так по Львову і буде ходити. Нагадую, що у студії Львівського радіо гостя пані Лариса Возницька, мистецтвознавець, реставратор, заслужений працівник культури, голова Асоціації реставраторів України і доцент кафедри реставрації Львівської національної академії мистецтв. І усі ми її знаємо як директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а як сам Борис Григорович відзначав свій день народження? Борис Григорович був такою людиною, що він не любив до себе уваги приділяти, щоб до нього якось притягувалася та увага. І він завжди казав, то було відверто, то не було щось таке показне, тому що він особисто мені це казав. Ти знаєш, я би так от на цю дату, я би кудись виїхав, щоб мене хоч у Львові не було. Ну, мені так важко оцей от день пережити, перенести. Але ви знаєте, мусив він залишатись, тому що кожен рік, звичайно, не відзначав день народження. Це тільки якісь були такі річниці. І коли приходило багато людей, коли йому казали теплі слова, звичайно, що, напевно, він оцей острах його кудись відходив. І він потім просто радів цій даті і радів, коли він бачив стільки друзів, стільки теплих слів, і коли казали, що якось підтримують його. І все-таки та робота, яку він робить, вона оцінюється кимось, це для нього було дуже важливо.
тому що останні листи, то просто була біда його. Це я випадково знайшла цей лист, він потім був опублікований, коли він писав, що я бачу, що все, що мною робилося за 50 років, мені здається, що це нікому не потрібно. Можливо, це і у нас в країні стало важко, важко грошима. Те, що не давалися кошти на ті ж замки, на ті об'єкти, які він старався відреставрувати і зберегти, можливо, так от йому прийшло це до голови. Якийсь такий розпач був. Але, в принципі, він був оптимістом, і він все-таки вірив, що рано чи пізно ці люди оцінять, ці люди приїдуть, люди побачать. І те, що збережене, воно залишиться в державі, в музеї, воно не буде розпорошуватися, тому що це дуже важливо для нашої культури. Насамперед, він повторював такі слова страшної людини Гітлера, який казав, що для того, щоб знищити народ, треба перш за все знищити його культуру, і народу не буде. І для нього були дуже важливі ці слова, щоб ота от у нас культура лишалася, щоб не був знищений, щоб Україна існувала, бо він був великим патріотом. Ми ж беремо до уваги культуру як стратегічний об'єкт. І коли ми говоримо сьогодні, що там щось не так з державою, то в першу чергу причиною є саме це. І сьогодні саме спадщина Бориса Григоровича Возницького є тою вихідною точкою, від якої нова Україна має початись. І дуже важливо, щоб всі це зрозуміли на всіх рівнях. І оскільки ми маємо народовладдя, ми маємо конституцію, і від кожного з нас залежить, яке ми будемо мати майбутнє, але не декларативне, а реальне. Тому що спадщина Бориса Возницького є надреальною. Вона залишається, і від нас залежить, як ми її продовжимо, збережемо. І тому закликаємо тільки до одного – об'єднувати це навколо імені Бориса Григоровича Возницького, допомагати і розуміти, що тільки разом ми зможемо дійсно перемагати на тому фронті, який, так здається, що і невидимий цей фронт, що це немає лінії фронту, немає відвертих ворогів, але ми бачимо, як щоденно це відбувається. Нагадую, що у студії Львівського радіо гостя пані Лариса Возницька, мистецтвознавець, реставратор, заслужений працівник культури, голова Асоціації реставраторів України і доцент кафедри реставрації Львівської національної академії мистецтв. І усі ми її знаємо як директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Пані Ларисо, Борис Григорович був нагороджений орденом за заслуги 2-го і 3-го ступенів. Хрестом Командора – це польська нагорода, хрестом Івана Мазепи, золотою медаллю Академії мистецтв України, ювілейною медаллю 20 років незалежності України. І головне, це він був героєм України, це найвищі нагороди і звання. Але чи на повсякдень він користувався цими привілегіями? Я навіть можу таке сказати, це трошки, можливо, буде незрозуміло багатьом, але коли Бориса Григоровича не стало, ці всі нагороди в нього лежали в такій картонній коробці. Він жив дуже скромно, це двокімнатна така хрущовка. І дві кімнати – це були книжки. Це було в основному книжки заповнені, і він не знав, де то покласти. І десь він запхав навіть під ліжко до себе, до коробку, я потім її знайшла. Але я хочу сказати про друге, що дійсно він не користувався тими. Єдине для нього було дуже важливе – це зірка Героя України, яку він якось прийняв, і завжди він старався з нею ходити, він і загинув зі зіркою. Був такий випадок. Людина, він завжди був зайнята, от, щось в сумці мав, щось викладав з торби своєї. І зайшов маршрутку, їхав в маршрутці, тому що він так їхав додому, вертався і на роботу так їхав. І він випадково забув своє посвідчення. І коли шофер його спитав, а де ваше посвідчення, та він каже, що шукав довго, він в сумці шукав, потім каже, ну нема його. Його виставили з маршрутки. І після того я вже бачила, що, звичайно, що йому було і людина 86 років все-таки. Звичайно, із ногами були трошки проблеми в нього, ходити було важковато. І я казала,
ти ж маєш гроші, та навіть можна таксі викликати, щоб таксі тебе возило, та ж важко тобі ходити. Або, зрештою, в галереї була машина і був шофер, він ніколи не користувався цим і казав, мені зручно їхати в маршрутці. І потім він, звичайно, що після цього випадку, який стався з ним, він оплачував, кожен раз платив, коли я йому казала, що чекайте, в тебе ж посвідчення, вже є з тобою посвідчення. Ні, каже, я все одно заплачу, я не хочу. Та є в мене гроші, я заплачу, я буду спокійно собі їхати, та і все. Отакий от був випадок з ним. Пані Ларисо, і з огляду такої цікавої розповіді, зустрічі з вами, що б ви побажали нашим радіослухачам? Звичайно, що в такий час хочеться побажати мирного неба, щоб не було у нас тих сумних звісток в Україні. Це перш за все. Друге, звичайно, оскільки я працюю в музеї, я би хотіла всіх запросити в музей. Дійсно, Борис Возницький створив цілу імперію музею. Це 17 об'єктів. Уже 17-й ми відкривали після загибелі Бориса Григоровича. Це музей в Жидачеві. І ми би хотіли всіх запросити. Приходьте до нас. Ми відкриті для людей. Всі відділи працюють. І щоб дійсно ми не забували ім'я людини, яка все-таки хотіла зберегти те, що було ним врятовано в свій час, і показати всім людям. Дякую.